Вони співають, читають вірші, демонструють картини і фото. Але вони особливі не лише цим. Про що скажемо трохи згодом, а поки знайомтеся. Це Віктор Деметер. Він майже 20 років займається малюванням. Його роботи купують не лише українські поціновувачі, але й закордонні. До мене самі летять клієнти. Як бачать мої роботи, я викладаю їх в інтернеті, звичайно, на Фейсбуці. І там бачать мої роботи, і мене майже всі знають. Є в Голландії, там також мої картини були. Було таке, що мої картини продавалися, і за ті кошти я поїхав на відпочинок в санаторій. Каже, найбільше полюбляє іконопис. Зізнається, що справа хоч улюблена, але насправді нелегка. Я дуже багато займався над собою і дуже багато дивився, як малюють художники, розмальовують храм. Це мене дуже сильно надихнуло, і я сам почав малювати їх. А це 9-річна Єлизавета. На конкурс талантів ця маленька дівчинка привезла з собою пісню про Україну. Вже країн багато, нам народила земля, а є країна свято, країна щастя й добра. Дівчинка займається співом з 6 років. З усього репертуару найбільше любить пісні про свою батьківщину. Україна – то моя земля. Хожу в музичну школу, співаю вже 6 років. На цьому конкурсі люди різного віку, статі та різних талантів. Але їх об'єднує тільки одна спільна риса – у кожного є свої особливі потреби, адже у кожного свої фізичні вади. Але вони при цьому живуть повноцінним життям, чим і захоплюються члени журі. Останні повинні справедливо оцінити кожного з них, але вже на початку є свої фаворити. Кожному хочеться перше місце надати. Вони вже переможці, тому що вони перемогли свої проблеми, вони стали вище над проблемами. Бачите, там ДЦПшний хлопчик, він ногами малює. І гарні роботи понамалював. Потім художник із Ільниці, такий, котрого ми не знали, тепер відкрили для себе цікавий художник, котрий аналогічний тим художникам із Ковачиці, з Югославії, що є. Фестиваль-конкурс проводять вперше, а серед учасників – переможці районних відборів Закарпаття. Ми зібрали майже з усіх районів інтернатних установ соціального захисту населення тих осіб, які мають якісь задатки. Тобто або це щось малюють, фотографують, вишивають, танцюють, співають. Тобто це різножанровий фестиваль-конкурс, дуже багато тут жанрів. І хочемо виявити обдарованих дітей з цієї категорії. Однак нині не останній етап конкурсу. Його переможці отримають цінні подарунки та можливість поїхати до столиці. В Києві переможець представить Закарпаття на всеукраїнському конкурсі талантів осіб з особливими потребами.